Компанія Bayer зібрала в Харкові більше сотні аграріїв із східних областей України. На науково-практичному семінарі «Сучасні технології вирощування та системи захисту польових культур» говорили про основні хвороби зернових культур, методи і препарати для їх захисту, особливості захисту цукрового буряку і кукурудзи у природних умовах Сходу України. Фермери дізналися і про умови співпраці з компанією Bayer, керівники якої наголосили, вони завжди підтримують своїх партнерів у кризовий період. Мы продолжаем наш один из сервисов, который очень хорошо себя показал. И в этом году, я думаю, он будет очень актуален. Это вексельное финансирование. Мы об этом остановимся. Мы пригласили два банка, которые коротко сегодня выступят со своими программами и предложениями в этом плане. Ефективні препарати, професійна команда, яка намагається не продати продукт, а налагодити дружні відносини, коли до порад спеціалістів прислуховуються, як до порад друзів. Аграрії Слобожанщини співпрацею з компанією Bayer дуже задоволені. Особливо відзначають фінансову політику, яка пристосована до особливостей ведення бізнесу в Україні в умовах кризи. Ціна фіксується в валюті на день відгрузки товару. Це для нас дуже приємно і удобно, в першу чергу, тому що у нього є срок. У того валютного векселя это порядка 9-10 месяцев. То есть у нас нет необходимости закрывать счета по средствам защиты растений до конца года или в числах, в которых они прописаны. И без привязки к курсу. То есть курс фиксируется на момент отгрузки. Это очень удобно. Плюс лояльная политика в подборе средств защиты растений, рассрочки платежа в том числе. Поэтому эта компания дает возможность действовать как партнеры. Не як продавці, а як партнер. Компанія Bayer на ринку України вже 6 років. Спочатку своїм клієнтам пропонувала інноваційні та ефективні препарати для захисту рослин, а тепер ще якісне насіння. Два роки назад ми вийшли вже на ринок України зі своїми семенами. У нас семена рапса є, починали з 8 гібридів, зараз лінійка вже більше 15 гібридів. І програма по семеноводству озимої пшениці. Ми всі знаємо, яка зараз ситуація з цінами на продукцію і з курсами, які зараз. І, тобто кожен кілограм, кожен лишній відсоток рентабельності, який тобто, дуже важливий зараз. І тому, звичайно ж, неможливо обійтися без використання таких продуктів, які випускає компанія Bayer. Україна для Bayer – стратегічний партнер, стверджує керівник відділу маркетингу компанії Борис Тимофєєв. І прийняли рішення, що у нас віра в сільське господарство України. Ми не повинні ні на шаг не відступати, ми будемо агресивні на ринку України. Продукти наші будуть в основному в повному об'ємі, будуть просто деякі технологічні складності. Ми готові фінансувати наших дистриб'юторів в повному мірі, так як ми фінансували кредитовали в прошлые годы, и мы надеемся, что с помощью дополнительных финансовых инструментов, которые будут переведены на вас, такие как вексельные программы, мы сможем обеспечить вас полностью продуктами. Компанія Bayer запросила усіх бажаючих влітку відвідати нову Bayer Agro Arena, яку вже засіяли на Балаклійщині. Вона стане місцем демонстрації сучасних технологій у аграрній сфері.